Вже на днях у селі Гайок відкриють тимчасовий міст через річку Західний Буг, оскільки основний проїзд у травні цього року обвалився. Тоді обійшлося без постраждалих. Внаслідок цього тут заборонили проїзд і машинам доводиться робити чималий гак, щоб потрапити у населені пункти в напрямку Луцька. Зміни торкнулися і маршрутів міжміських автобусів. На одну лінію виходить, виходить, 2 автобуси потрібно. Ну, а зараз відкриють маршрут, це будуть прямі рейси, тобто в село, відправлення зі Львова. Ну, для людей буде краще. Незручність більше для людей, як для нас. Тому що треба переходити. Ще як є погода, то більш-менш так, як нині тут перекрили, тут і там перекрили, далеко йти. А хто має валізу, а ще як дощ, от незручність. Самі ж пасажири автобусів кажуть, що вже встигли звикнути до такої системи пересадок. Так. Ми так сюди доїдемо і туди до церкви ми вже мусимо йти пішки. Без проблем. Тут стоїть маршрутка, там підвезли, перейшовся пару метрів, прийшов сів, ти поїхав далі. Що не змінилося, як заплатив у Львові, так само їду до Радехова. Тут водії не беруть ні грошей, нічого. Тимчасовий міст вже пройшов необхідні випробування на міцність. Через нього пускатимуть легкові автомобілі, невеликі автобуси та вантажівки, але тільки вагою до 40 тонн. А вже з понеділка планують розпочати реконструкцію основного моста. Вже розроблений проект та обрана компанія, що виконуватиме роботи. Коли завершать зведення нового проїзду через річку, наразі прогнозувати важко, кажуть у службі автомобільних доріг області. Це залежить від погоди та затримок при поставці необхідних матеріалів. Міст доволі складний, тому що там великий метраж, так, і треба буде, ми його хочемо зробити вже більш в такому сучаснішому вигляді, щоб він мав відповідні пішохідні, і нормальні роз'їзди і так далі, щоб не було так, як раніше, він був дуже завужений і не відповідав відповідно вимогам, можна так сказати, часу. Але планується, що за сприятливих обставин новий міст збудують до кінця року. На це виділили майже 166 мільйонів гривень. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, Правда тут Львів.